Ромка, у нас буде розпаковка зараз набору садівника. Диви, що тут у нас є. Грабельки є. Да? Відерочко отаке. Дивись, які грабельки. А диви, є такі штучки. Ну, я думаю, що вони нам зараз не згодяться. Да, кажи, ну у мене грабельки новенькі. Да, диви, є совочок отакенький. Совочок. Совочок. Кажи, мене цікавлять поки тільки грабельки. А ще є отака лопатка. Зайка. Лопатка є ще. Тоже можна листячко розгрібати. Листячко розгрібати. А? М? А що, мама зробить фільм чи ні? Грабельки? Грабельки?